хочеш куплет чи співпіру? З чого почати? Ні, давайте з куплета почнемо. Давай. Он. Не тримали, мене дістали, мене ростили, навіть любили. Єдине що, от тобі трошки не вистачає діафрагми. Трошки впевненіше. Співати. Впевненіше, так, да, але от встань на ноги, я тобі, значить, дивись. Тобі треба так співати. Ластівко! Ага. Треба, щоб звук летів. Ластівко моя! Да? А, да. От ти так само дрижиш, як... Так що співай нормально. Я постараюся зробити хорошо. Що, по-друге, він трошки співає, типу, народним співом. Пам'ятаєш, мультик був там «Ой, там на горі!» Да. Щось таке народне, от згадай його. «Ой, там на кроті!» Да. То що, з чого починаємо тоді співати? Ну от почни, ластівко моє. «Ластівко моя!» Я ж бачу, що такий хрип неможливо зробити просто так зразу. Вдався трошечки розіграш чи не вдався? Ну, звісно, вдався. Спочатку дав. Ну, коли я поняв, зрозумів, що ти хрипиш так само, як він, ну це неможливо зробити отак, в ноль. Це треба дуже-дуже або бути такою обіз'яною, так постаратися, або просто бути ним. Поняв. Так що я тебе зрозумів. То це моя просто пісня. Ну я поздравляю. Трошечки, так, це. Як вам взагалі пісня? Нормально? Ну, пісня кльова, весело, да, має зміст. Вона доволі гарно залетіла. Ну, типу, на ній там десь загалом, я думаю, 5 мільйонів послуховувань. Круто. Тобто, ну, це вона. Круто.